Молодий, амбітний та добре оплачуваний – таким є сучасний український програміст. Сьогодні в усьому світі працівники IT-сфери відзначають День програміста. Свято припадає на 256-й день року. Тому у високосний рік – це 12 вересня, в невисокосний – 13. Самі себе програмісти вважають такими, як і всі. Специфічною лише називають форму спілкування між собою. Як і кожна професія, є в нас свій сленг. В основному він англоїзований. Якщо там суржик – це в основному там російська мова, то в нас дуже багато там англійських таких словосполучень, які ми використовуємо в мові. Комп'ютер і математика – головні у житті будь-якого програміста. Крім того, необхідні швидкість та аналітичність мислення. Потрібно мати розум, розвинену логіку дуже. Знання математики потрібні для програмування. На українському ринку праці програмісти користуються високим попитом. Їхні знання та вміння є найбільш високооплачуваними серед інших професій. Сьогодні в Україні це надзвичайно затребувана професія. А у Львові особливо. Львів займає майже провідне місце в Україні по затребуваності в цій спеціальності, в цих фахівцях. У Львові є велика кількість IT-компаній, які розробляють програмне забезпечення, в тому числі і для закордонних компаній. Зарплата програміста може сягати 10-15 тисяч гривень на місяць, а більшість роботодавців IT-сфери – зі США чи Західної Європи. Можливість виїзду за кордон є ще однією перевагою цієї професії. Після закінчення я міг себе реалізувати в багатьох галузях, починаючи від медицини і закінчуючи навіть програмним забезпеченням. Також досить легко зараз з дипломом виїхати за кордон. Це досить оплачувана така спеціальність. І, в принципі, це досить цікаво. Однак з роками, починаючи працювати в Україні, більшість програмістів полишають навіть саму думку про еміграцію. Кажуть, все їх тут влаштовує. В Україні жити найкраще. Тобто вас влаштовує тут, а так? Влаштовує. Ринок вакансій для майбутніх і теперішніх програмістів надзвичайно динамічний та перспективний. Якщо подивитися на випускників університету, про що може мріяти випускник університету, коли він закінчує університет? Це, мабуть, мати цікаву роботу, мати добрий колектив, мати можливості росту, мати добру заробітну плату. І на сьогоднішній день люди, які впадають в ті індустрію, вони це все досягають. Любомир Ференс, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».